На вулицях нашого міста тепер частіше можна зустріти нові полімерні люки, які з кожним роком дедалі більше замінюють чавунні. Переважно тому, що металеві крадуть, щоб отримати такі собі легкі гроші. А пластикові, крім того, що не зацікавлять крадіїв, ще й значно дешевші. Та чи безпечний цей економ-варіант та надійний, дізнавався Народний контроль. Це один з найкращих мікрорайонів у Вінниці. Не так давно ми зафіксували прямо посеред тротуару, яким щодня проходять декілька сотень людей, полімерний люк з величезною тріщиною, яка вочевидь свідчить про його аварійний стан. То нещодавно вже провалилися. Страшно ставати навіть на нього. Поряд чавунний, який втілює більше довіри. Адже він цілий, та й на вигляд міцніший. Цей новіший, але він, мабуть, схожого матеріалу зроблений. Адже ви самі бачите, який він. Дирка. Новіше дуже часто зустрічається, що в них провалля йдуть. Тобто вони якісь не такі, не знаю, витривалі чи що. Трохи далі, поблизу ринку, полімерними люками, встелена уся пішохідна зона. Кришка одного виступає на декілька сантиметрів над поверхнею. Інші нагадують батут. За консультацією, чи це справді небезпечно, ми звернулися до експерта. Віталій вже 8 років займається продажем полімерно-піщаних каналізаційних люків. І не лише в Україні, але й за кордоном. Тож про те, де і який має бути, знає з досвіду. Люки, наприклад, легкі, встановлюються тільки в пішохідну зону, де взагалі виключений наїзд транспорту. Середні люки встановлюються на приїжджих частинах міських парків і на парковках для легкових автомобілів. Важкі вже на міські автомобільні дороги. Про люк з тріщиною Віталій одразу констатує. Це садовий і на навантаження пішоходів не розрахований. Встановлений люк, я вже говорю, що скоріше всього просто встановлений садовий, і від часу він там нагрівався, люди по ньому ходили і так далі. Там навантаження взагалі в цих люках ставлять хто яке хоче, тому що він не є гостовський. Садовий люк значно дешевший, але у місцях пішохідної зони це вже небезпека, каже експерт. Також багато хто економить, вони ці люки, які призначені просто, щоб накрити, щоб навіть не ходити по ньому там особа, вони їх ставлять на тротуари. І потім виникають такі ситуації. А от якщо люк прогинається під ногами або його кришка виступає на декілька сантиметрів над поверхнею, це означає, що підприємство, яке займалося його встановленням, знехтувало всіма необхідними комплектуючими. Дуже часто при монтажі люків ігнорують опорні кільця. Це спеціальні вироби, вони виглядають от таким чином. Вони призначені для того, щоб розподіляти навантаження люка, щоб корпус повністю стояв своєю площиною нижньою на оцьому опорному кільці. Через економію та недобросовісну роботу швидше зношується навіть якісна покришка люка. Відповідно, при навантаженні воно з часом буде видавлювати оцю частину і може зруйнувати. А опорне кільце, воно дозволяє рівномірно розподілити оце навантаження. Не так давно через неправильно встановлений люк на проїжджій частині, до того ж у центрі Вінниці, сталося ДТП. На щастя, постраждало лише автомобільне колесо. Колесо автомобіля Nissan, джипа, наїхало на люк. І в силу того, що там кріплення було неналежним чином влаштоване, люк піднявся і порвав колесо, відбувалася аварійна ситуація. Тоді, після втручання Народного контролю, водоканал замінив небезпечний люк. Ми звернулися на водоканал, і водоканал вжив заходів, і потім вже на цьому місці люк був зовсім іншої якості. З'ясувати, хто саме відповідає за той чи інший аварійний люк, для пересічного вінничанина завдання не з простих. Бо кожен окремий каналізаційний колодязь може належати чи то водоканалу, чи тепломережі, та навіть Укртелекому. Тож для початку треба повідомити про проблему в найближчий ЖЕК. Потрібно звертатися в ті організації, якщо люди там побачать, кому цей люк належить. Але якщо навіть людина не знає, може звернутися в ЖЕК, ми передамо дану заявку, чи на 15-60 цілодобову варту. Ми пішли іншим шляхом і влаштували телефонний квест, щоб визначити, чиї ж ці люки, які встановлені з порушеннями. Тріснутий люк, який підпорядковується Укртелекому, пообіцяли замінити протягом декількох днів. Давайте замовимо понеділок, вівторок, середа. Ми
Заміну люків поблизу ринку, у водоканалі також пообіцяли проконтролювати. Тим часом Віталій ділиться досвідом європейських країн, в яких навіть на тротуарах та поблизу житлових будинків встановлюють люки, що витримують вагу вантажних автомобілів. В Європі, як я вам вже казав, що там вони дуже з запасом підходять, вони розуміють, що може під'їжджати сервісний транспорт, пожежна машина, наприклад. Вони мають велике навантаження і ставлять там навіть в дворах люки D400. Це не максимальне навантаження. Ми ж поки сподіваємося, що в нашій державі відповідальні за встановлення каналізаційних люків будуть щонайменше дбати про безпеку та дотримуватися всіх необхідних вимог. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.